орієнтовно відбуватися фестиваль буде восени вже 2019 року. Точних дат немає, але ми так плануємо це з 18 по 22 вересня. Ми почали якби на День Незалежності Сполучених Штатів Америки 4 липня прийом заявок. І він буде тривати аж до 18 липня 2019 року. Ми цього разу зробили повністю весь прийом не на нашому сайті, а на міжнародному сайті, як це роблять 90% міжнародних кінофестивалів. У нас розширилась програма, в нас будуть повні метри, в нас будуть короткі метри, в нас будуть вже вперше за історією нашого фестивалю документальні стрічки до 45 хвилин. В нас буде треш-кіно, це якби такий формат грайндхаусу кінотеатрів 70-х років в Америці. Це фільми жахів, слешери, різні такі аматорські фільми. Потім окремо в нас буде соціальна реклама і фільми, які молоді режисери можуть зняти в Кам'янці-Подільському.